Заткни пельку, покидьок. Прийшов час їх згадати незлим епічним фільмом. Як хто живий? Як хто живий? А це хто такий? Капелан. Цей фільм демонструє ту відстань, яку пройшла наша країна від сватів до котів. Через війну ви отримали зовсім непридатну для життя територію. Усе має свій початок і має свій кінець. Це абсолютно неймовірно важлива ідея для того, щоб продемонструвати всьому світові про Україну саме в частині, які зараз перешкоди необхідно долати українцям в союзі з усім світом. Я взяла пару вихідних. Хіба ти не радий? Ага. Вибач. Бери грибочки. Смачні. Можна дивитися його і 3, і 4, і 5, і 6 разів. Фільм дає можливість думати. Фільм мотивує любити Україну. Це не просто фільм про війну, це фільм про правду. Це буде ціла епопея, епопея правди. Я дійсно вважаю, що тільки розійдеться інформація про нього, подивляться мільйони глядачів. Дуже дякую вам. Дуже радий бачити вас. Дякую.